Я вас розумію. Двоє потерпіли. Дякую.
діючий термін врятувати людину. Способів врятування людини в даному випадку і даним транспортним засобом було безліч. Це було багато варіантів. Варіанти, які використовуються в більшості Європі, є варіант видалення стекла. Потерпілий був пристібнутий ременем безпеки, тому так само був від'єднаний ремень безпеки. Коли потерпілий був звільнений від сторонніх йому небезпек, почала проводитися рятувальна операція. Одразу вже повідомляємо спеціальні служби, тобто швидку та аварійну допомогу. At the same time, we communicate information to other services, fire, EMS, ambulance. Після цього здійснюємо огородження місця ДТП, не допускаємо сторонніх осіб, щоб були деякі сліди цього місця ДТП. Вам не будуть давати такі інструкції. We have different equipment, maybe work, decide you should do it this way or that way, because у них зовсім інше обладнання, інші можливості, тому вони не можуть порівнювати роботу вашу і Великобританії. The good news is, I took notes and I put thumbs next to it, it was good. Хороша новина в тому, що він записував хороші і погані і недоліки, і тому він ставив такі палець догори. І як ви можете побачити, у нього тут на телефоні їх більшість. So the reason we're here is to talk about it's not how they do road traffic accidents, how they cut people out. It's to talk about partnership working, which I didn't know whether I'd get much out of this, and casualty centre rescue, which I did get some. І він тут буде зараз говорити не про саму вашу рятувальну операцію зі сторони як пожежник. Він буде зараз більше говорити стосовно тих тем, які ми розглядали. Це партнерство, робота в партнерстві. І друге, це робота під час аварії, яка спрямована на потерпілих. Заблоковані дихальні шляхи. Тримайте його. Питання по всьому світу в дорожніх аваріях побирають якраз від блокування дихальних шляхів. І це вони в першу чергу зробили зараз. Few seconds. Mm-hmm. So Shane has come round, he said, right, hold his head back, he's taking a breath. This is seconds. Shane is now checking him. Now, hopefully, he's okay, he's breathing, we can carry on, we can cut the roof off, etc. This is all in there. Right, Simon, there. Okay, and ready? One, two, three, there. Okay. Straight to the floor. And again, one more. One, two, three, out. And down. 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 Now, Alex, okay, go. Hold the hairway. Alex, go. A, B, C, and we'd do E, and then we would expose as well. Carry on, carry on. Тепер ми можемо надавати дійсно по списку А, Б і С. В першу чергу потрібно надати йому доступ до дихання. Якщо заблоковані двері, просто вибиваємо шкло і перевіряємо дихання. Це перше чергове завдання. If he thinks it's hard for him to start changing, you wait until he's telling his firefighters, because they'll be going, no, what are you talking about? І цей підхід потрібно міняти на рівні командирів. Якщо ви почнете змінювати свій підхід, тоді ви навчите своїх підлеглих так само відноситись до цієї ситуації.